8 на годинниках. Про головні новини цього ранку далі. У студії Тетяна Буть, вітаю вас. Сьогодні в Мінську чергове засідання тристоронньої контактної групи. Найголовніше питання – звільнення заручників та дотримання тиші на Донбасі. Крім того, сторони планують продовжити переговори щодо пошуку загиблих і зниклих безвісти в районі бойових дій. Українська сторона пропонує створити для цього спільну групу із представників Червоного Хреста, України і Росії, а також окупованих Донецька, Луганська. Цю ініціативу Москва поки що блокує. Так само, як відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині. Цієї ночі на Донбасі був поранений один український військовий. Протягом доби бойовики 7 разів відкривали потужний вогонь по позиціях села Том. В районі Світлодарської дуги окупанти 4 години гатили з мінометів різних калібрів, гранатометів та зенітних установок. Загалом випустили понад 200 мін. Крім того, російські загарбники випустили щонайменше 1,5 десятка мін по селищу Луганському. Зараз військові ЗСУ з'ясовують, чи є руйнування будівель та жертва серед цивільного населення. Другий день Україну засипає снігом. Негода дісталася Одеса, Запоріжжя, Миколаєва, Харкова, Донеччини, Кропивницького, Полтава та Києва. Майже скрізь Укравтодор обмежив рух великогабаритного транспорту. В Одесі зачинили школи та дитсадки, скасували авіарейси, а в Запоріжжі автобусні. У Київ заборонили в'їзд вантажівок. На Донеччині через вітер та хуртовини без електропостачання залишилися 22 населених пункти. Холодно сьогодні буде в західних регіонах, до 20 градусів морозу, в центральних і східних не нижче 5. Сніжитиме по всій країні. Особливо, на що б я хотів звернути увагу, вже зараз треба передбачити можливість передислокації техніки з інших регіонів, де не прогнозується ускладнення погодних умов, у ті регіони, де можуть виникнути ускладнення. Як це було в Черкаській області на автодорозі Київ-Одеса. У Черкасах приватні перевізники напередодні несподівано зняли з міських маршрутів всі автобуси. В такий спосіб вимагала, аби влада погодилася підвищити вартість проїзду з 4 до 5 гривень. Просто із зупинок автобуси розверталися і їхали в автопарк. Такий демарш під час сильних морозів мерії вже назвали відкритим шантажем. Самі перевізники офіційно пояснили все відсутністю пального. Щоправда, після погроз чиновників розірвати угоди з перевізниками, бунтівниками автобуси повернулися на маршрути. Я не знав, чесно кажучи, для мене це шок, тому що ми тільки приїхали з Сміли, нас висадили на вокзалі, ми вже 20 хвилин стоїмо, мороз, сніг іде. Я розумію, що перевізники так тиснуть на владу, але це не методи насправді, треба було якось попереджувати людей. Європа теж у крижаних обіймах негоди. Мінусова температура отримується практично на всій території континенту. Вперше за понад 3 десятиліття сніг випав на Корсиці. У Франції різко збільшилося споживання електрики. Найбільше снігом тішаться туристи та лижники на курортах. Як негода лютує в інших країнах Європи в нашому огляді? Чудовисько зі Сходу лютує у Великій Британії. Так називають циклон із Сибіру, який днями накрив Європу. У Південно-Східній Англії та Північній Ірландії оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Там закрили сотні шкіл, скасували більшість залізничних рейсів. Замило головні дороги у графстві Кент. Місцевих попередили про перебої електрики та мобільного зв'язку. У деяких районах температура впала до мінус 15. Востаннє у Британії було так холодно 27 років тому. Морози та снігопади дісталися і сонячної Іспанії. Температура в Україні різко впала. У деяких регіонах Каталонії випав сніг. Там зачинили школи. Мадридська влада просить водіїв не виїжджати у місто та околиці на власних автівках через ожеледицю. 7 трас закрили через транспортний колапс. За прогнозами синоптиків, негода триватиме щонайменше до кінця тижня. У Франції від морозів рятують безхатченків. Інженер із Бордо створив для них хатинки, у яких можна перечекати холод. Ззовні такі притулки схожі на іглу хижі ескімосів. Вони ізольовані від холоду, а всередині в них вбудований підігрів. Тому температура там буде на 15 градусів вища, ніж на вулиці. До того ж, ці хатини екологічні. Їх уже роздають бездомним у столиці. Мер Одеси Геннадій Труханов залишиться на своїй посаді. Столичний суд не задовольнив клопотання прокуратури, яка просила про його відсторонення. Я нагадаю, Труханова звинувачують у розтраті державних коштів. Аргументи сторін на судовому засіданні слухали і наші кореспонденти. Засідання у справі міського голови Одеси відбулося у Солом'янському райсуді. Близько сотні патрульних блокували будівлю, ще щонайменше по 5 правоохоронців стояли на кожному поверсі. Усередині журналісти і кілька десятків депутатів Одеської міськради. Кажуть, приїхали відстоювати свого мера. На площі 44,3 тисяч квадратних метрів.
На початку слухання прокурори САП наполягали, Труханов винен у розтраті бюджетних грошей. За словами обвинувачення, одеський голова незаконно витратив 155 мільйонів гривень. За міський кошт він придбав будівлю колишнього заводу «Краян», при тому, що реальна його вартість – менше 10 мільйонів. На превеликий жаль, напевно, що для сторони захисту, але та підозра, вона є обґрунтована, тому що ці фактичні обставини, які були існували навколо купівлі цього заводу, насправді там дуже багато дивних речей, які підлягають детальному дослідженню в межах кримінального провадження із наявністю підозрюваного певного статусу, який має надавати йому можливість захищатися. І це, за словами прокурора, не єдина корупційна схема, до якої причетний Труханов. Сам мер усі звинувачення спростовує. Більше того, має претензії до НАБУ і САП. Если бы мне сообщили, что в 3 часа мне необходимо быть, я бы был у детектива и где бы провели следственные действия. Ни о какой речи вообще не шло, о каком-то, о том, чтобы скрываться или не приходить, не было. По первому вызову я готов был приехать. Так вот с 5 февраля я ждал, что мне мог, но я не могу постоянно ждать. Після аргументів обох сторін до справи долучили свідчення чергового свідка і винесли рішення Труханова з посади не усувати. Зрозуміло, що судовим рішенням, від судового такого рішення, на превеликий жаль, ми не в захваті. Ми вважаємо, що в нас були достатні обґрунтовані підстави стверджувати, що такий захід забезпечення кримінального провадження як відсторонення від посади необхідний нам в цьому кримінальному провадженні, щоб забезпечити його нормальний подальший перебіг. Після рішення суду Геннадій Труханов збирається вирушити до Одеси, а ось прокурори вже готують апеляцію. Катерина Сирокова, Юлія Жешко, Андрій Ярковий і Аліна Овдієнко. Новини телеканал Інтер. У Кривому Розі затримали банду наркозбувачів. До її складу входили чоловік із жінкою та їхній знайомий. Трійця шукала покупців, отримувала гроші, а тоді залишала метамфетамін у домовлених місцях. Під час обшуків зловмисників, окрім психотропів, правоохоронці знайшли зброю та велику суму грошей. Під час проведення обшуків прикордонники Мукачівського загону натрапили на караван так званих тютюнових верблюдів. 48 ящиків цигарок контрабандисти саме переправляли до Угорщини. Їх побачили і почали переслідувати. Аби зупинити порушників, відкрили вогонь в повітря. Але в темряві злочинці втекли, покинувши свій вантаж. Загалом у ящиках нарахували 24 тисячі пачок цигарок. А на іншій ділянці кордону з Румунією виявили пролаз у паркані, а біля нього 15 пакунків із тютюном. Тепер правоохоронці обох країн шукають причетних до контрабанди. Ні сигаретам. Понад півмільйона австрійців підписали петицію про заборону курити в барах і ресторанах. Електронне звернення розмістила Австрійська медична асоціація в середині лютого. Менш як за 3 дні воно зібрало 100 тисяч підписників. Підписів, необхідних для розгляду в парламенті. Австрія – єдина з європейських країн, де досі дозволено курити в громадських місцях. Українцям, які напали на поліцейських в Польщі, загрожує до 10 років тюрми, повідомили в прокуратурі польського міста Згеж, де і стався інцидент. Я нагадаю, вночі 23 лютого компанія «Зробічан» розпивала алкоголь на вулиці. Двоє поліцейських в цивільному попросили показати документи. На відповідь чоловіки почали ображати правоохоронців, а потім накинулися на них. Копи відкрили вогонь. Врешті 5 нападників поранені. Серед затриманих 7 українців і 5 громадян Грузії та Молдови. Зоозахисники проти жорстокості від кутюр. В Парижі почався тиждень високої моди, і активісти організації ПЕТА влаштували протест поблизу Ейфелевої вежі. Дівчата модельної зовнішності із мейкапом черепа тримали в руках транспаранти у вигляді могильних плит. В такий спосіб закликали будинки моди дизайнерів і покупців відмовитися від виробів із натуральної шкіри та хутра. Дедалі менше заборон для жінок у Саудівській Аравії. Влада королівства дозволила їм служити в армії. Втім, аби потрапити до лав війська, треба відповідати 12 критеріям. Серед іншого, вік претенденток має бути від 25 до 35, обов'язкова середня освіта і дозвіл від чоловіка, батька чи брата. Раніше тамтешнім жінкам дозволили водити машину, відкривати свій бізнес і ходити на спортивні змагання. Бажаю всім бадьорого ранку середи і чекатиму в цій студії рівно о 9:00.